Це село Наливайківка у Київській області. Розташоване поблизу Макарова, Бучі та Бородянки. Хоча окупант не зміг сюди зайти, він від усієї руської душі обдарував місцевих авіабомбами, градами та смерчами. Ідучи руїнами села, староста Маргарита Тєріхова показує вулицю, що найбільше постраждала від російських снарядів. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Шевченка. Тут перший приліт, як кажуть, був 4 березня. От, і це була авіабомба. Це були перші пошкодження, і один чоловік загинув, двоє були поранених. І ще мама цього загиблого, вона їй зробили операцію, довезли до госпіталю, але після операції вона також померла. Так що в тому будинку хазяїв зараз немає. По обидва боки вщент зруйновані будинки. На місці деяких залишилось лише звалище цегли і будівельного сміття. Саме сюди, посеред вулиці, влучила авіабомба. Внаслідок удару утворилась вирва глибиною близько 5 метрів. Від ударної хвилі були зруйновані будинки обабіч дороги. Так, наразі я спускаюся у вирву від авіабомби. Ось ви на моєму прикладі можете побачити, наскільки вона велика розміром, навіть більше зросту людини. Це те, що донедавна було прекрасою села. Бачите, оцей будиночок, він був, знаєте, такою ексклюзивною річчю в селі. Господар сам будівельник, він його з душою робив. Був гарний дуже будиночок. Цікавий. В кожному городі ще є, от бачите, від снарядів ями. Там, там. І там за будинком теж у них, зайдете в подвір'я, побачите, там у них теж. Вони також не загортали. Цього року вони не садять картоплю, бо в них місця нема. Будинок не підлягає відновленню. Наразі господар живе у наметі, а родина перебуває у Києві. А 8 числа вже розбомбили все. Перші прильоти були 4 числа. Крупнокаліберного пулемета. Спочатку в стару хату, яка 102 роки. Потім сюди, в нову хату. Ну, думали, що на цьому все. Ошиблись. Виділили нам такий палаточку. Будиночок. Ну, це літній варіант такий. Зимувати, зрозуміло, що нема де. От дощу, да. От холоду. Ні, ну ми обогріватель ставимо, там привезли електропростень. Ночуємо. А що робити? Тут забезпечені мінімальні умови для життя літом. Взимку доведеться шукати інше житло, оскільки намет буде неможливо обігріти. Що? Тобто просто на вашому подвір'ї упала бомба російська. Це... Да. Там на дорозі одна, перша. А потім сюди ще лупанули. Які ваші плани надалі? Ви будете тут розбирати і знову відстраювати. Пан Юрій самотужки розбирає руїни обійстя та сподівається на допомогу для відновлення. Дуже хоче відбудувати хатину. Навіть колодязь була виключительна вода, а зараз на 2 метри подогнала гліну. Треба буде нанімати людей чистити. Сам я вже... А де ви наразі воду берете? У сусіда. Зараз розбираємо, щоб хоч щось построїти, а потім будемо... Оставити. Ви самотужки розбираєте, чи вам хтось допомагає? Ні, самотужки. Ви там обережненько всередині. Сусідка також втратила єдине житло, не може тамувати сліз. На схилі віку залишилася без нічого. Скажіть, де ви знаходились, коли ось це сталося? Це було 8 березня. Це 8 березня. Я ранком ще бігала тут. Тоді пішла трошки далі у погреби. Я 4 дні із погреба не виходила. Тут так бомбив. Тут так бомбив гад, що він здох. Не хочу плакати. Євгенія Федора, Євгенія Федора. Господарка показує колишню спальну кімнату. Тут було страхіття, що
Тут уже страхіття. Меблі це вже попаляться, бо вони вже всі перебиті, нічого вже тут. У людей була спальна кімната, нічого від неї буквально не залишилось. Три стіни, дві і стіни і стеля. Все. І страшно опертися, щоб воно не впало. Так, і ця стіна, бачите, все відкололося. Це ж її все, будинок треба валяти. Тобто він вже ледь-ледь тримається. Оце і може навіть... Оце він тримається, навіть... ну і сказали, він відбудувати його не можна, треба тільки валяти. Як валяти, я не можу вам сказати. Ну, якби ж тільки будинок. Возик стоїть для мене гроші, а це і тину нема, і гаражів немає, і сарая нема, і колодязя завалило, і, коротше говоря, нічого нема. Це була і своя бібліотека, люди читали книги, дивились телевізор, люди жили, зараз тут вже немає нічого. Немає ні даху будинку, тобто абсолютно вже непридатний до життя. Дуже пощастило, що вас не було тут, що хоча б ви вижили, це вже... Мені здається, може пощастило, а може і не пощастило. Може, як мені це перенести, то мені здається, лучше б я тут була разом. Маргарита Тєріхова каже, що з початку війни виїхало майже все село. Тобто з 1200 чоловік залишилося лише 40. Який відсоток людей повернулося назад? Я вам скажу, що, мабуть, 98% вже на місці. Ви ж, це ж українці. Ну, то земельна ділянка буде заростати чагарями, а вони будуть десь в когось. Ні. Майже всі залишилися без роботи, оскільки працювали на фермах, промислових підприємствах, які також зруйновані внаслідок обстрілів. Багато працювали на складах, які були Командору, тут на трасі в Копилові, в Калинівці. Ну, вони знищені. І поки вона відновляться, поки у людей роботи нема. Окупанти обстріляли сільськогосподарське підприємство «Макарів Агробуд». Тут вирощували кукурудзу для експорту. Чи, ну, тут лежала кукурудза. Значить, частину її вивезли, і частина, котя залишилася в цьому складі. І ось, на жаль, маємо на сьогоднішній день попел. У зерносховищах згоріло близько 6 тисяч тонн зерна минулого врожаю. Його мали продати, із цих грошей заплатити податки, зарплатню та розвивати підприємство. Дах зерносховища подібний на решето, через отвори якого пробиваються сонячні промені, що освітлюють поодинокі мішки з залишками кукурудзи. Вона збереглася лише тому, що просипалася у дренажні канавки. Старший агроном Микола Горовий показує склад, де зберігалися зерна для майбутнього посіву. Засоби захисту була зроблена окремо, все зруйноване, звісно, все коротше розтіклося, побігло, нічого немає. Вже навіть убрали хлопці. Угу. Це були заготовлені матеріали. Мався в цьому році готуватися новий склад ще один для зернової продукції. Но, скажімо так, що вже навіть не знаю, що вони будуть будувати, тому що є чого відбудовувати. Угу. На цьому місці згорів повністю весь насіньовий матеріал, який був розрахований для посіву цього року. Це звалище було офісним та спальними приміщеннями. Тут люди готували їжу, обідали та відпочивали між трудовими змінами. Скажемо так, що у нас оце, отсюда був заход, це був центральний заход, коридор, кабінети направо-наліво, кухня, столова, ну і спальне приміщення для приїжджих працівників. Усе приладдя засипано цеглою. М'ясорубки, рукомийники, обігрівачі. Усе перетворилося на брух. Це похоже на те, що м'ясо... Дезінфектор? Ні, що м'ясо. М'ясорубка мала. М'ясорубка. Ага. Похоже на м'ясорубку. Проте на підприємстві не опустили руки. Працівники прочесали поля власними силами. Потім сапери розмінували підозрілі місця та місця влучань. Тож всі посівні площі вчасно засіяли кукурудзою. А це більше 3000 гектарів. Ми поля свої обробили. Працюємо, стараємося все відновити. На подвір'ї ще й досі лежать залишки ракет і авіабомб.
Окупантам привиділися нацисти не тільки на агропідприємстві, а й на приватному підприємстві БК «Пласт», де виготовлялися сучасні віконні конструкції. Керуючий виробництвом Анатолій Савченко показує зруйновані цехи. Ну, розрушення. Оце тільки каркас. Тут був склад, ну все впало. Тут склад і виробництво також. Там все валилося, криші немає, все. Тут пристроєний був цех виготовлення москітних сіток. З тої сторони там теж був цех. Його немає. Розкажіть, будь ласка, що тут робилось? Виробництво листа ПВХ і профільна лінія. Ну, ви самі бачите, це все в такому вигляді, так. Частину обладнання ще можна відновити, а решта вже стала металобрухтом. Так. Це також усе воно підлягає відновленню, так? Все буде відновлюватися і все буде працювати. Інше приміщення цього цеху повністю зруйноване. Стіни тримаються лише на металевих підпорах. Тут не те, що працювати, а й знаходитися небезпечно. Стіна може впасти у будь-який момент. Анатолій Олександрович показує інший цех. Неподалік нього розірвалася 500-кілограмова авіабомба. Ще одна така ж бомба застрягла в полі і не розірвалася. Втикнулася і вискочила, лежала просто зверху. Ну що, хлопці приїхали, газоном закинули її туди. Осколками пошкоджений весь цех, який не підлягає відновленню. Зараз тут зберігається вціліле обладнання, проте на ньому вже ніхто не працює. Після руйнування заводу по російському телебаченню окупанти повідомили, що знищили командний пункт ЗСУ. Поражені 44 воєнних об'єкти України. Серед них 4 командних пункти, 2 установки реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Наливайковка і Золочова. Військові не поспішали? Ні, тут військових не було. Не було? Це вони так вирішили, що це тут штаб, так. Да. Вони так заявили на своєму телебаченні, що в Наливайківці ліквідували штаб наших. А насправді ні, тут нікого з воєнних не було. Зовсім. І жили, і працювали, і заробляли гроші для своєї сім'ї. А зараз приходиться це все. Їдучи далі селом, ми зустріли родину Леоніда та Олени Циганів, які порилися на подвір'ї свого зруйнованого будинку. Тут згоріли усі меблі, одяг, фотокартки, усе, що було нажите. Нічого. Воно вигоріло. Вигоріло. Вигоріло все. Так, ми да. жили тут. Так, да, ми тут жили. І вигоріли. Збирали, построїли, от вам. Зі сльозами на очах родина показує залишки господи. Пес продовжує охороняти подвір'я, вже розквітнули тюльпани, півонії, цвіте айва, на тлі згарища розпочинається нове життя. Взагалі тут квітки такі, лілії по 2 метри росли, взагалі тут у її квітки красота була, це запустило вся день. Ночує подружжя у доньки, а їхній син захищає Україну у Збройних силах. Сподіваються відновити домівку. Ну а поки стали у чергу на вагончик, щоб мати хоч якийсь прихисток. Ну, і в Дію подали, і у НАП. Будемо надіятися, що держава допоможе. Будемо старатися. Звалище цієї цегли також було чиїмось житлом. На місці цього будинку залишився фактично один фундамент. Під цеглою лежить майже вцілілий посуд, столове приладдя та інші обгорілі побутові речі. Воно згоріло все при пожарі. В хаті було все – меблі, холодильники, столи, стільці, кроваті – все було. Ми бачимо ось автомобіль, яким люди користувалися, їздили, він повністю вигорів весь. Було у вас? Було хазяйство, у нас були кури, качки, вони там у хліві, багато погоріло, трошки осталося. Серед небагатьох вціліла киця-героїня Марта. Вона пережила війну. Вона через 2 дні прийшла, як ми приїхали. І ще й нове життя дасть. Да. Отак. Ой, вона штук 4. Виїжджали чи ні? У нас організувала був шасі. Голова сільської ради Марина Михайлівна організувала нам транспорт і вивезли нас в Житомирську область. А де ви жили там? Там ми жили в частному домі.
Хозяйка десь жила в другому місці, а ми жили в частному домі. Там газ був, світло, грубами топили, дрова рубали хлопці. Самі себе обслуговували, люди допомагали. На місці, де стоїть вигорівший автомобіль, був гараж. Він згорів настільки, що здається, що тут нічого й не було. Пані Ольга каже, що ракета «Смерч» завдовжки близько 4 метрів влучила їм у двір. Тепер вона лежить у кутку разом з іншим металобрухтом та рештою осколків від градів. Так виглядало сусідське подвір'я та подвір'я пані Ольги до війни. Тепер тут рівнина. Чоловік пані Ольги у розпачі, але продовжує хазяйнувати у дворі. Які ваші плани подальші? Так. Жити далі, боротися. Від сусідського будинку також залишилися одні спогади та купа будівельного сміття. І ремонтик гарний зробили, все, і гараж стояв, і хліб стояв, і кухня стояла літня, і он, і холодильники, і плити, все, все прахом пішло. Інструменти всякі погорів, ну, електричний. Нічого не лишилося? Нічого, абсолютно, нічого. Один погріб лишився. А просто, щоб до осені побитися хоча б так, щоб щось построїти, може вспіти якийсь хлів. Хоча б, да, щоб інструмент де було поховати, все так, що нігде ж нічого немає. Пані Валентина показує осколки від ракет, які зруйнували будинок. Подружжя Воробей планує збудувати тут новий будинок, бо жити більше немає де. Будемо питатися, так, вагончик он будемо ставити, тут будемо кухню строїти, хоча б літній варіант. От вона тут була. Бачу посуд. Ну, це той, що лишився із серванта. Ви обгорілися далі. І стовпчик із нашої кухні он зрізаємо, бо будемо трошки далі копати, заливати. Незважаючи на всю трагічність ситуації, пані Валентина веде нас до свого охайного городу, де вже посаджені овочі та розцвітають квіти. З жалем показує, як російські ракети вразили плодові дерева. З деяких осколками позрізувало гілки, на інших – видно бойові подряпини. І тюльпани, і вже гірки он сходять. А там он дуже яма така дуже велика. Там упало щось страшне в сусідів на городі. Вона метрів два, мабуть, а то й більше углиб. Та незважаючи ні на що, дерева побілені, город посаджений. Життя відновлюється. Староста села Маргарита Стахіївна сподівається на державну програму відновлення, оскільки брати кредити та виплачувати теперішні кредитні відсотки люди не в змозі, а на відновлення усіх постраждалих будівель у села немає ресурсів. Да, я брала теплий кредит, коли ремонтували свій будинок, то 17% це багато. Їм яким способом допомогти, я не знаю, шукати десь спонсорів, десь їздити. Ну, знаєте, це на авось. Чи вийде, чи не вийде, а часу нема. Літо ж пробіжить швиденько.